Продовжуємо у програмі «Актуально» говорити з авторитетними українцями про війну. Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Нині зі мною на скайп-зв'язку Віталій Портніков, український журналіст, політичний оглядач. Вітаю вас. Вітаю. Перше, що хочу розпочати, це з нової інформації. Сьогодні соціологічна група «Рейтинг» опублікувала опитування, де кажуть, що з початку війни довіра до НАТО з 76% зменшилася до 62%. Хочу з вами, в принципі, поговорити про Альянс, про наш шанс туди потрапити, але почати так з історії більше. Чому ми туди не потрапили ще у 2008 році? На ваш погляд, українці самі не хотіли, чи нас туди просто не взяли? Я взагалі думаю, що всі ці розмови про 2008 рік виглядають, м'яко кажучи, дивно. У 2008 році виключно було ухвалено рішення про те, що Україна і Грузія мають євроатлантичну перспективу. І, в принципі, на Бухарестському саміті НАТО нашим країнам міг би наданий бути план для членства НАТО. Наскільки цей план був би реалізований у майбутньому, ми з вами не знаємо. Зараз, звичайно, можна говорити про те, що ненадання цього плану було помилкою. І я також так вважаю, що це було помилкою. Однак, в будь-якому разі, абсолютно очевидно, що план для членства в НАТО – це ще не членство в НАТО. І такий план може виконуватися досить довгий час. І це теж для мене абсолютно очевидна річ. Окрім того, треба пам'ятати, що неодмінним таким от моментом вступу країни до НАТО має бути підтримка більшістю населення євроатлантичної інтеграції. Скажімо, Словаччина, яка приєднувалася до НАТО, мали приєднуватися у першій черзі розширення. Там був проведений референдум, більшість населення проголосувала проти євроатлантичної інтеграції. І згодом був проведений новий референдум, коли вже більшість населення погодилася із тим, що країна має бути членом НАТО. І тоді Словаччину прийняли до НАТО. З тієї точки зору, формально у Грузії були більше шансів стати членом НАТО, тому що більшість грузинського населення підтримувала цю ідею, як ви знаєте. Ну, якщо б, звичайно, члени НАТО погодилися прийняти до свого складу країну з очевидними територіальними проблемами. Поки що в історії НАТО не було таких прецедентів. Ми знаємо, що, в принципі, формально статут НАТО не забороняє прийняття країни, в якій є такі проблеми, але на практиці цього ніколи не було зроблено. 2008 року Грузія вже була країною, яка не контролювала частину своєї території. Україна ще такою країною не була. Але, на відміну від Грузії, Україна була країною, де більшість населення виступала проти членства в НАТО. І я хочу взагалі вам нагадати, що українське суспільство було вороже настановлене проти євроатлантичної інтеграції аж до 2014 року. Коли настрої у суспільстві почали змінюватися на користь НАТО тільки з однієї єдиної причини. Тому що українці зрозуміли, що їм потрібна система безпеки, яка захистить їх від ймовірного агресора. До 2014 року переважна більшість наших громадян не вважала Росію агресором. Я би нагадав, що половина населення не вірила в це до 2022 року. І теж не таким великим був рівень підтримки членства в НАТО до 2022 року. І абсолютно очевидно, що головною проблемою нашого відсутності у нас євроатлантичної інтеграції є зовсім не те, що Захід нас туди не приймав, а є відповідальність українського суспільства. Я весь час про це кажу. Не треба забувати про власну відповідальність. У нас був час, коли ми могли вступити і в НАТО, і в Євросоюз, провести реформи. Замість цього, 1994 року, переважна більшість наших співвітчизників проголосувала за проросійського кандидата на посаду президента України, який чітко говорив, що він прийшов до влади, щоб відновити зв'язки з Росією. З цього часу Україна живе на російській енергетичній голці. Вся наша промисловість, всі наші олігархи існували за рахунок дешевого російського газу. Фактично, це була енергетична зброя, яка прекрасно спрацювала. Тоді, коли наші сусіди проводили реформи, вступали в Євросоюз, вступали в НАТО. Ми займалися, вибачаюся, фігнею. Коли 2004 року у нас з'явився шанс, ми його, м'яко кажучи, пропустили. І це було величезний суспільний спротив от всім тим змінам, які тоді пропонувалися. Спротив насамперед от тих регіонах, як зараз знищує Путін, на сході і на півдні країни. Це закінчилося тим, що президентом України був обраний Віктор Янукович, який, по суті,
розпочав досить серйозні кроки по повній відмові від євроатлантичної інтеграції. Саме тоді Україна була оголошена позаблоковою країною. Саме тоді було фактично знищено українську армію на сході і на півдні країни. Так що коли почався наступ на Донбас і на Крим, там практично не було кому обороняти країну. Про що ми взагалі зараз говоримо? Нам дуже легко зараз перекладати відповідальність на Ангелу Меркель і на Ніколя Саркозі. Я теж вважаю, що вони могли б вести більш обачну політику по відношенню до європейської інтеграції України. Але я знаю головного винного. Це ми з вами. От, власне, про перекладання цієї відповідальності і про те, що зараз ми говоримо про те, що нібито десь Захід нас не приймав, ще щось подібне, але про те, що ми самі туди не хотіли, забуваємо. Крім цього, буквально цих вихідних з Луцька до Львова їхала і бачила дуже багато бордів, де пише від Збройних сил України, що тепер НАТО має хотіти вступити в Україну, в Збройні сили України, тому подібне. Як ставитись до подібної полеміки на бордах, на подібної полеміки вже нині влади. Що можете про це сказати? Північно-Атлантичний Союз – ефективна система безпеки. І сутність цієї ефективної системи безпеки полягає в тому, що до Північно-Атлантичного Союзу входять аж три країни з ядерним озброєнням. Це Сполучені Штати, Велика Британія і Франція. І поки ми бачимо, що війна йде на наші території, а не на території країн НАТО. І поки ми розуміємо, що Росія може претендувати на вторгнення до будь-яких колишніх радянських республік, окрім країн Балтії. Ми, звичайно, можемо говорити, що може бути якийсь там напад на Польщу, напад на балтійські країни, що їм загрожує небезпека. Ми часто це говоримо, але це віртуальна небезпека. Тому що абсолютно очевидно, що враховуючи існування 5 статті НАТО, Статуту НАТО, Росія тоді наражається на реальний конфлікт аж з трьома ядерними державами. З абсолютно непередбачуваним для неї самої закінченням. Що вона наражається на конфлікт із передовими арміями світу, які воюють зброєю абсолютно іншого, я б сказав, покоління, ніж українські військові, які здійснюють неймовірні, я б сказав, чудеса героїзму, але та зброя, яку мають провідні країни-члени НАТО, сучасніше за українську і навіть за російську зброю, на покоління, я б сказав. Тому треба чітко сказати, що в світі існує поки що єдина реальна система безпеки, яка може допомогти країнам не боятися, що вони зникнуть з політичної карти світу під тиском якогось агресора. Іншої системи, на жаль, немає і не буде. Гаразд. А зараз дуже активно говорять про нові міжнародні гарантії безпеки. Що ви думаєте про них? Крім цього, дуже дивно виступає, багато українців обурюються, як одним з тих гарантів може виступати Росія. Це з якоїсь політичної позиції виходить чи ні? Роз'ясніть це, будь ласка. Я взагалі думаю, що це все віртуальна розмова. Я тому не хочу з цим полемізувати, тому що знаю, що ніяких цих міжнародних гарантій просто не буде. Або вони будуть такими, які ніяких реальних гарантій нам не нададуть. Я весь час кажу, от ми хочемо, щоб Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Італія, серед цих країн, як ми бачимо, є три ядерні держави, надали б нам гарантії, які зобов'язали б їх за нас вступитися, в разі, якщо на нас здійснюється напад. При тому, що лідери цих держав весь час кажуть одну і ту ж річ. Ми не будемо воювати з Російською Федерацією, бо це призведе до війни між ядерними державами, що може призвести свою чергу до зникнення самої цивілізації. Якби ці країни хотіли б зараз воювати разом з Україною, їм нічого не заважало б це зробити, без всяких нових міжнародних гарантій. Якщо вони чітко говорять, що сутність їхньої політики є не зустрічатися у відкритому збройному конфлікті з Росією, це означає, що вони ніколи не підпишуть ніяких гарантій, які б взагалі створювали цю можливість. Чому вони уникають цього? Я взагалі вважаю, що ця конструкція мертвонароджена, і я впевнений, що її просто не буде.
Гаразд, інше питання. Ми бачимо, що трапляється в Бучі. Ми бачимо взагалі Київська область, яка вона залишилась після того, як там побували орки. Чому ж тоді світ продовжує ту полеміку, що ми не будемо боротися проти Росії от відкрито, наші армії я не будуть туди? Я вам те, що хотів би, щоб ви почули. Зіткнення ядерних держав може призвести до Третьої світової війни і швидкого зникнення людської цивілізації в Європі і, можливо, в Північній Америці. Зруйнування Нью-Йорку і Лос-Анджелесу, Парижу і Лондону. І, звичайно, у відповідь Москви і Санкт-Петербургу. Будуть під ризиком зникнення величезні агломерації, атомні електростанції, мільйони людей. Ця катастрофа може бути глобальною. І, звичайно, Україна також зникне в разі цієї катастрофи, тому що буде однією з арен нанесення тактичних ядерних ударів Російської Федерації. Но я не думаю, щоб лідери провідних держав світу хотіли б, щоб їхні держави зникнули також. Це дуже просто. Гаразд. Повторюю, ніякі дії Росії на нашій території, в тому числі і очевидні ознаки геноциду, не змусять світових лідерів піти на кроки, які поставлять під сумнів існування самої людської цивілізації. А що змусить тоді? Чи є хоч якісь дії, які можуть до цього призвести? Це пряме застосування Росії? Ні, таких дій немає. Немає, гаразд. Тоді тому що немає у жодного лідера, жодної країни відповідальності, яка може поставити крапку на існуванні його власної країни. Обмін ядерними ударами, тим більше стратегічними ядерними ударами, які ніколи не здійснювався в історії. І ми не знаємо про його реальні наслідки. Тому що в історії був виключно тактичний ядерний удар по Хіросімі і Нагасакі. Це той ядерний удар, який може, в принципі, Росія застосувати проти України. Ну, зникне, скажімо, там Київ, Львів, Луцьк. В результаті цього ядерного удару. Але це не знищує цивілізацію. Це просто смерть там кількох мільйонів людей. Це величезна катастрофа. Я навіть не буду це говорити. І ми можемо з вами стати жертвами цієї катастрофи, якщо президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалить рішення про застосування тактичної ядерної зброї на території України. Можемо. Але обмін стратегічними ядерними ударами – це щось зовсім інше. Ми взагалі не знаємо, чи буде існувати цивілізація в Європі і в Євразії, у результаті обміну такими стратегічними ядерними ударами. Мені здається, абсолютно ясно даю це зрозуміти. Я не розумію, про що ми дискутуємо весь час. Гаразд, тоді інша тема. Знову ж таки, повернемось до того, з чого почали нашу розмову, з того, що соціальна група «Рейтинг» проводила сьогодні опитування, його дуже активно обговорюють, де сьогодні кажуть, що 91% українців готові і голосують за те, аби потрапити в Євросоюз, і кажуть, що нам це потрібно і необхідно. Які шанси України бути там? Я думаю, що питання того, які взагалі в Україні є шанси, потрібно обговорювати не зважуючи на результати соціологічних опитувань, а зважуючи на те, яким буде кінець війни і коли він буде. Я всім весь час пропоную, перестаньте робити прогнози. Перестаньте думати, що буде після перемоги. Ви не знаєте, якою буде ця перемога. Коли вона наступить. Якою буде конфігурація кордонів, які буде контролювати українська держава? Яка кількість населення буде жити в українській державі? Які будуть гарантії безпеки для цієї української держави? Ми маємо з вами обговорювати питання майбутнього після війни, а не під час війни. Гаразд. Це абсолютно беззмістовна насправді розмова. Але сьогодні дуже багато людей під коментарями до цього опитування казали, а хіба ми не можемо вступити в ЄС до закінчення війни? І вони дискутували між собою, наскільки це можливо, чи все-таки потрібно чекати перемоги. На ваш погляд, поки не буде перемоги, доти ми не можемо говорити про ЄС? Я думаю, що вступ України до ЄС, навіть якщо він буде відбуватися за якоюсь прискореною процедурою, це питання найближчих 3-5 років в кращому варіанті, 10 в гіршому. Тому що для того, щоб вступити в ЄС, недостатньо перемогти у війні, а достатньо відповідати стандартам Європейського Союзу. Я допускаю, що по відношенню до України може бути проявлена політична воля, яка скоротить цей час. Але я не можу вам сказати, скільки це часу займе. Гаразд. Про інші країни однозначно не будемо робити далеких прогнозів. Зрозуміли, що це не обов'язково має трапитись до війни чи після, і ми не можемо прогнозувати. Хочу вас запитати більш про картину у світі і те, що цікавить дуже багатьох українців. Знову ж таки, чому деякі країни не підтримують Україну? В першу чергу Грузія. Для багатьох українців це стало відкриттям, так само, як і Угорщина, яка тут біля нас по сусідству. Китай, на який всі дуже розраховували, що, знаєте, він там десь догори підніметься і одразу там фронт вже зміститься. Чому нині ті країни все-таки... Я не розумію, чому в Україні розраховували на Китай. Для мене це теж якась частина неймовірних ілюзій незнання світу.
роз'ясніть тоді. Китайська Народна Республіка – це країна, якою керує комуністична партія. Це авторитарна держава, яка з точки зору свого суспільного устрою схожа на Російську Федерацію. Звичайно, Китаю хотілося б, щоб Росія перемогла. Можливо, не у війні. Можливо, вона б хотіла, щоб був би бліцкріг. Про що, можливо, президент Росії Володимир Путін розповідав голові Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіну, коли відвідував Китай якраз перед нападом на нашу країну. Але абсолютно очевидно, що перемога світових демократій не є в інтересах Китайської Народної Республіки. Мене теж дуже дивувало, чому до цієї війни у нас було чимало політиків, причому і у владі, які казали, що ми маємо орієнтуватися на досвід комуністичної партії Китаю, що Китай нам допоможе, що Китай нам партнер. Абсолютно очевидно, у чому зацікавлений Китай. Китай зацікавлений, щоб Україна була частиною впливу Російської Федерації і щоб в Україні був саме такий суспільний устрій, як сусідні Росії. Це ж логічно. Китай виступає за багатополярний світ, в якому автократії будуть боротися з демократіями за вплив і економічні можливості. Гаразд. І тому Китай – це дійсно найбільша проблема сучасного світу для Сполучених Штатів Америки. І країни, які сподіваються на Китай, коли вони протистоять автократії і тиранії, виглядають, м'яко кажучи, безумно. Гаразд. А тоді, наприклад, Грузія, Угорщина, Ізраїль? У кожної з цих країн свої мотивації. Я не став би тут в один ряд ставити там Грузію, Угорщину, Ізраїль. Ізраїль допомагає Україні настільки, наскільки може це робити маленька країна, поруч з територією якої, я перепрошую, знаходяться російські збройні сили. Росія – це сусід Ізраїля, вона спонсор сирійського режиму. І абсолютно очевидно, що ускладнення стосунків з Росію так чи інакше може призвести для Ізраїлю до нового конфлікту на Близькому Сході. Ми ніколи за цими конфліктами не стежили, ніколи не розуміли тих проблем, які є у єврейської держави в цій ситуації. І от зараз, коли в Ізраїлі відбувається ціла низка терористичних акцій, ми не дуже на це звертаємо уваги, тому що це інше життя. Ізраїль, як ви знаєте, виступав, фактично погодився на роль посередника між Україною і Росією. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет був єдиним західним політиком, який взагалі полетів до Путіна на прохання прем'єр-президента Зеленського розмовляти про мир. Я вважаю, що Ізраїль міг би зайняти більш дієву позицію, це правда. Але є абсолютно очевидним і той факт, що Ізраїль в ситуації геополітичній, в якій він знаходиться, має насамперед, і я б це радив би керівництву Ізраїлю, також думати про власну безпеку. Тому що безпека єврейської держави – це задача уряду Ізраїлю. Він цю задачу має виконувати в досить складних умовах, в яких Україна, до речі, не знаходилася ніколи, в умовах фактичного внутрішнього терору. Я думаю, що якщо ми колись будемо знаходитися в таких умовах, а це можливо після цієї війни, ми зрозуміємо Ізраїль. Це перший момент. Другий момент – Угорщина. До Угорщина завжди була в хороших стосунках з Російською Федерацією. Прем'єр-міністр Віктор Орбан підписав газову угоду з Росією за кілька місяців до нападу, яка давала Угорщині привілеї в отриманні газу. І таким чином ця угода допомагає соціальним стандартам в Угорщині і утриманню Орбаном влади. Чому він має активно допомагати Україні? Я вважаю, що це абсолютно логічно випливає з його політики. Грузія. Ну, ми, я думаю, давно не помічали того факту, що після російсько-грузинської війни 2008 року російський бізнес в Грузії не тільки не зменшив свої позиції, але й посилив їх і про попередні, і при нинішній владі. Санкції, які Грузія може запровадити проти Росії, це крах грузинської економіки. Я не буду питати, чому Грузія після війни 2008 року взяла курс на відновлення економічних взаємин з Росією. Дипломатичні стосунки розірвала, а економічні стосунки посилила. Ну, це питання вже до грузинського народу, до грузинського уряду. Я не знаю, чи були ви в Грузії, але ви могли побачити, що головний туристичний потік Грузії всі ці роки після російсько-грузинської війни 2008 року, це був російський турист насамперед. Він приносив гроші до бюджету. Ну, грузини якось це абсолютно нормально сприймали. Гаразд. Таке життя у них. Є країни, які от нас, які, можливо, я перечислила, ще щось таке, тим чи тим чином нас розчарували, але є ті, які дуже позитивно і добре, навпаки, стали опорою для України, зокрема, Велика Британія, Польща, і тотальну підтримку ми відчуваємо, звісно ж, так само Сполучені Штати Америки, і ми кожного разу чекаємо від них якихось пекельних санкцій, так би мовити. Коли ж ті пекельні санкції будуть, і чи вже зроблене можна вважати достатнім? Я думаю, що зроблено стільки, скільки можна було зробити. Реальними пекельними санкціями
могли бути санкції, які б не дозволили б Росії продавати свою нафту і газ. Однак, враховуючи енергетичну залежність Європи від Росії, а є країни, які залежать від Росії енергетично на 40-50%, то нинішня швидка відмова від російських енергоносіїв привела б до краху економіки Європейського Союзу і водночас для серйозних наслідків для самої України. Тому що я хотів би запитати, на які гроші ми думаємо відновлювати економіку, яка після війни може бути зруйнована вщент. Хто нам буде допомагати, якщо сама Європа буде переживати найтяжчу кризу в своїй історії? Я вже не кажу про те, що на тлі цієї кризи до влади можуть прийти абсолютно інші політичні сили, які домовляться з Росією на вигідних для Кремля умовах. Так що Європа намагається з одного боку запровадити серйозні санкції проти Росії. І це важливо, тому що європейські політики можуть тепер це робити і роблять це, використовуючи громадську думку, налаштовану проти Росії. Але з іншого боку, вони намагаються це зробити так, щоб не зруйнувати власну економіку. Інше питання, що Європейський Союз взагалі, перш за все, не Німеччина, інші країни деякі, досить серйозних помилок припустився, коли взагалі призвів до такої енергетичної залежності від Росії. Але ця залежність вже є. Вона за один день нікуди не дінеться. І за два місяці нікуди не дінеться. І з цим треба жити. Це реальність. Гаразд, не хотілося б говорити про тих, хто за поребриком, звісно. Але дуже багато людей, знову ж таки, зараз розводять полеміку. А ми в першу чергу працюємо для наших телеглядачів. Хочемо, аби вони розібралися і знали більше. Одні кажуть, що українці повсякчас, росіяни повсякчас не любили українців, і це от в них в крові. І от та підтримка Путіна після нападу на Україну саме з тим пов'язана. Інші ж кажуть, що все-таки це все пропаганда, їхній телевізор, де тільки хороші новини, де тільки Путін хороший, робить їх такими. Все-таки, чому так? Чому вони так ставляться нині? Чому така колосальна підтримка свого псевдопрезидента? Я думаю, на це дуже просте питання, на яке навіть не важко дати відповідь. Росіяни вважають, як і президент Путін, що територія історичної Росії окупована Західом. І для них це зараз визволена війна. Вони визволяють російські території, які завжди були частиною історичної Росії, які просто називалися Радянським Союзом. І під цим приводом, у зв'язку з помилками більшовицького керівництва, стали якимись псевдонезалежними державами, які знаходяться під західним впливом. Україна – це тільки початок цієї боротьби. Після України буде анексована Білорусь, буде окупована Грузія, Вірменія, Азербайджан, Казахстан і країни Центральної Азії, Республіка Молдова. Жодна з колишніх радянських республік, окрім країн Балтії, які входять до НАТО, з точки зору Кремля, і я думаю, що цю точку зору поділяє більшість російського суспільства, не залишиться на політичній карті світу. Все це будуть регіони Російської Федерації. Чому росіяни не мають підтримувати Володимира Путіна, коли він робить те, що абсолютно логічно з точки зору будь-якої, я би сказав, шовіністично мислячої людини в Росії, а таких там більшість? Тобто люди самі того хочуть, це в першу чергу, правильно? Люди впевнені, що йде визволення російських територій. Гаразд, з тим зрозуміло. Повернемось довго про цю територію говорити не будемо, про українське суспільство і, власне, про цензуру. Чи має вона бути під час війни в Україні? Хочу почути вашу позицію. Повторіть питання, будь ласка. Про цензуру в Україні. Знаємо зараз про це, про критику дій влади, наприклад. Чи можемо ми нині їх критикувати? Чи все-таки ні? Чи має бути якась певна цензура? В соціальних мережах бачимо, знову ж таки, зовсім різні контроверсійні дописи. Чи є ним нині місце? Я бажаю, що сьогодні почекати? Потрібно підтримувати зусилля української влади. Потрібно підтримувати насамперед зусилля українських збройних сил, які дають відсіч агресору. Причому абсолютно очевидно, що в умовах, в яких знаходиться Україна, тим більше ми не оголошували нікому війну, у нас воєнний стан, але ми не знаходимося у стані війни з якоюсь державою. І це треба пам'ятати. Суспільна дискусія має повне право на існування. Я вважаю, що ми цим і відрізняємося від Росії. Ми країна вільних виборів, ми країна демократії, ми країна сильного громадянського суспільства. І ми, до речі, бачимо абсолютну єдність цього громадянського суспільства тоді, коли мова йде про захист батьківщини. Ніхто не ставить під сумнів дії, які пов'язані з захистом батьківщини. Так що я тут не бачу про що говорити. Якщо говорити про те, що відбулося з трьома телевізійними каналами, то це свавілля чиновників, які поза сумнівом порушує законодавство. Навіть нинішнє законодавство, і воно має, як будь-яке свавілля, має бути зупинено. Тут навіть теж нема що обговорювати. Або знову ж таки вони можуть доєднатися до телемарафону, правильно? Чи все-таки потрібно, аби вони відновили мовлення?
Я впевнений, що телеканали мають відновити мовлення. Вони можуть демонструвати телевізійний марафон так, як вони його демонстрували, демонструючи водночас і власні програми. Це вже питання того, яким чином Національна рада з питань телебачення і радіомовлення створить умови для кожного телевізійного каналу для трансляції інформації про те, що відбувається в країні. Так, в принципі, таке є рішення Ради національної безпеки і оборони. Його досить неважко виконати, якщо не вгадувати, що за цим рішенням стає фактично заборона мислення, заборона мовлення по телевізійних каналах. Гаразд, я чула у ваших програмах не один раз про те, що ви розповідали, що українська нація є все-таки політично незрілою. Якщо я не права, то поправте мене. На ваш погляд, після війни ми станемо іншими? І якщо так, то наскільки? І чи вже зараз, можливо, відбуваються якісь якісні зміни? Безумовно, зараз відбуваються якісні зміни, але що відбудеться з українською нацією після війни, ми дізнаємося тільки після війни. Я б сказав, після перших виборів після війни. Від того, який вибір зробить українська нація на перших виборах після війни, ми будемо знати, чи думає вона далі існувати, чи думає вона знову поставити під сумнів саму можливість свого існування. От все. Це не нам зовемо вирішувати, це народу вирішувати. Що, на ваш погляд, змінюється вже зараз? Ну, я думаю, по-перше, у людей відкрилися очі, вони зрозуміли, що яку небезпеку насправді являє собою Росія. Якщо я сподіваюся, що у нас більше ніколи не буде проросійських політичних сил в країні. Чи тих сил, які думають, що з Росією можна про щось домовитися. Реально. Їх більше не буде. Я думаю, що ми знаємо простий рецепт, який 2019 року багато хто сам ставив під сумнів, тому що це було передвиборче гасло одного з кандидатів на посаду президента, але це рецепт простий. Армія, мова, віра. Ніякої іншої альтернативи політичного розвитку української держави немає. Будь-яка інша альтернатива означає зникнення української держави з політичної карти світу. Зараз потрібно це комусь пояснювати? Але знаю, що все одно продовжуються дискусії щодо мови, знову ж таки. І впевнені, і експерти, і мовознавці, що Україна не стане україномовною повністю. Чи погоджуєтеся з цим? Звісно, що рецепт... Я завжди казав, що держава, в якій довгі роки існувала двомовність, причому за рахунок багаторічної русифікації, не може стати україномовною відразу. Тому що потрібна виключна акцептація мови. Те, щоб люди, які розмовляють російською мовою, дали можливість своїм дітям стати україномовними. І щоб держава проводила відповідну мовну політику. Я не буду приховувати, що якщо у нас залишиться російська територія, на цій території знову прийде російська армія. Люди, які живуть зараз на сільськомовних територіях, мають все чітко розуміти. Ось все це, що валиться на них з неба. Ракети, гради, бомби, війська біля їхніх міст. Воно знову прийде їх визволяти. Хай вони навіть не сумніваються. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що погодились і доєдналися до нас по скайп-зв'язку. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що хотіла сказати гостем програми на скайп-зв'язку разом з нами був Віталій Портніков, український журналіст, політичний оглядач. На все добре, ще обов'язково побачимось.